Гуманітарний хаб, тил для областей, де тривають активні бойові дії, та тимчасова домівка для вимушених переселенців. Сьогодні будемо говорити про Полтаву в реаліях повномасштабного вторгнення. Про неї почуємо від Валерія Пархоменка, заступника міського голови Полтави. Майже 4 місяці у нас на території України триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Зараз Полтава та Полтавщина – це фактично гуманітарний хаб, який прикрив собою прифронтові території. А чи була Полтава готова до повномасштабного вторгнення спочатку? І як відбувалася її підготовка? Ну, мабуть, для цього треба згадати 24 число, 5 годину ранку, коли тебе почав дзвонити телефон, і почали дзвонити всі рідні, друзі, близькі, казати «війна», да, і ти не розумієш, що відбувається. Береш тривожний чемодан, приїжджаєш на роботу і після того живеш практично більше місяця на робочому місці. Чи були ми готові на той момент? Ну, я вже відповів, мабуть, що не розуміли, що робити. Але 24 лютого у нас вже відбулося перше засідання нашої комісії по надзвичайним ситуаціям, де ми визначили дії, першочергові дії, пов'язані із широкомасштабною війною Росії. І в цей день у нас вже почали перві дзвінки про те, що до нас рухаються люди, яких війна вигнала з своїх міст. Ми знаємо, що Росія почала бомбити Ахтирку, Тростянець. Буквально на другий чи третій день колона військових прийшла через Суми Чернігівської області і стала під Києвом. Почалися бойові, широкомасштабні бойові дії вже і на півдні. Це Херсон, Каховка. Тому перші переселенці – це були Херсонська область, Сумська, Чернігівська. Коли прозвучало те, що можуть бути під, скажімо так, під ударами бути мости через Дніпро, то весь потік переселенців практично із півдня пішов, ті, що по лівій стороні Дніпра, Лівобережна Україна, всі практично рухалися через Полтаву. Тому, звичайно, що ми не були готові повноцінно 24 числа, але 25 числа, я вважаю, що ми вже були готові, тому що 25 числа, я зараз пам'ятаю, я о 6 годині ранку пішов по місту, тролейбуси працюють, громадський транспорт працює, місто живе, діє життєзабезпечення міста. Вони, мабуть, знаєте, робота починає тебе організовувати, заспокоювати, що все буде добре. І ми почали тоді вже, у мене пройшло перше засідання з військовими, тероборона, ті військові підрозділи, які стоять на рубежах і до цього часу займаються територіальною обороною міста Полтави, от ми вже почали з 24 числа відпрацьовувати. Починаючи від логістики до поселення переселенців, забезпечення нашої тероборони необхідними засобами, і продукти харчування, і проживання. Тобто з колес вирішували ті проблеми і питання, і визови, які стояли перед нами. Чи розуміли, як будуть розвиватися події? Звичайно, ні, тому що ми пам'ятаємо, третій, четвертий день, да, п'ятий, російські окупанти вже під Києвом, в Києві, ведуться бої, диверсійні групи працюють по нашим стратегічним об'єктам. Зразу виросли блокпости по всім нашим територіальним громадам, по всім містам і селам. Люди, як змогли, самоорганізувалися для захисту своєї території. В Суспільного є інформація про те, що у нас голові полтавської громади Олександру Мамою надходило повідомлення із пропозицією здати місто. Саме Олександр Федорович це й розповідав нашому каналу, розповідав Суспільному, що він отримав повідомлення про те, що Полтава – це місто російської слави, і саме тому росіяни не хочуть його бомбити, і відтак пропонують здати Полтаву. За словами Олександра Федорович, він відправив їм повідомлення російською мовою, в якому йшлося про те, що наша фірма не потребує ваших послуг. Також начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін 24 березня говорив про те, що схожі повідомлення також отримували і його заступники, та також деякі голови громад Полтавської області. Чи були ще після цього пропозиції від росіян про те, щоб здати місто? Не було. Я був присутній тоді, коли йому прийшло це повідомлення. Він ще говорить, якийсь номер незрозумілий, таке вроді як Росія. Він прочитав це повідомлення, зразу повідомив Службу безпеки, повідомив голову військової адміністрації про те, що повідомлення. Він його сфотографував, переслав відповідним службам. І після того ніяких
Ну, наскільки мені відомо, повідомлень з приводу там чи співпраці, чи якогось іншого не надходило. До працівників міської ради, я правильно розумію? До працівників міської ради, в тому числі. Ну, може, в приватному якомусь переписці хтось, але офіційно ніхто ні з заступників не отримав ніяких повідомлень. А чи зафіксовані у нас в Полтаві випадки співпраці з ворогом у депутатському корпусі, у владі або у працівників міської ради? Тому що, на жаль, в деяких містах України такі випадки зафіксовані. Чи були у нас у Полтаві такі? Таких випадків не було. Я хочу сказати і подякувати всьому депутатському корпусу, тому що ми провели одну сесію, на якій прийняли всі рішення, які потрібні були тоді для Полтави. І кожен депутат сам приймав рішення. Я не буду нести відповідальність за всіх депутатів, тому що я їх якби не бачу, що вони діють. Тому це їхні особисті рішення. Але мені інформації про співпрацю з окупантом немає. З приводу міськвиконкому, заступників, то звичайно, що всі працюють на перемогу, всі займаються тим, щоб організувати роботу в тилу для того, щоб максимально ефективно громити ворога на передовій, в тому числі і допомога сім'ям військових. Було внесено пропозицію щодо фінансової допомоги, в тому числі сім'ям військових. Тому беремо все для того, щоб хлопці, які захищають, і дівчата, які захищають нас сьогодні на передовій, розуміли, що в тилу їх підтримують. Ми будемо боротися і не дамо нікому зайти на нашу територію. А чи розглядався формат того, що Полтава буде під окупацією або в блокаді? І як до неї готувалися, якщо такий варіант все-таки розглядали в міській раді? Нам ставили інструкції, доносили, що в разі захвату територій повномасштабного алгоритм дій Полтавського міського голови, Полтавської міської ради, в принципі, служб, які повинні забезпечити життєдіяльність міста. Тому я хочу сказати, що ніхто не планував і до цього часу не планує з керівництва міста евакуюватись або, як в народі кажуть, тікати від своєї громади. Тому хочу нагадати, що і міський голова, і всі заступники, профільні заступники, і керівники департаментів, всі були тут, всі працювали. Можливо, не за призначенням, тому що у нас, де ми сидимо, тут був гуманітарний центр. Тут працівники міської ради допомагали переселенцям, надавали допомогу, яку могли, тому що біда одна, горе одне, воно об'єднало, ще раз хочу сказати, всіх нас. І ми тоді всі як один почали на єдину мету, на перемогу працювати. Звичайно, що ми побачили, наскільки агресор клинами заходив на територію, захвачував міста, території. Можна знову ж таки згадати, третій-четвертий день логістика порушена, практично магазини пусті. Щоб не допустити надзвичайної події, тобі ж голоду, було прийнято рішення про формування продовольчого резерву. Це була задача керівництва держави, в тому числі і підписаний указ президента про військовий стан. Це доручення голови військової цивільної адміністрації. І ми почали формувати продовольчий резерв. Це сьогодні вже йдуть закиди ту чи іншу сторону, але це вже коли, знаєте, народ відійшов. А тоді, коли ми, як час пам'ятаємо, макарони, де взяти? Харків, машина йде на Харків, попадає під артобстріл, вертається назад, воді не хоче їхати. Це час дуже просто сидіти комусь і отак роздумувати. А аби він сидів в цій машині, яка їхала за цими продуктами і попав, я думаю, він би трохи по-іншому думав. Тому я хочу подякувати всім тим підприємствам, які допомогли нам сформувати продовольчий резерв, тому що, розуміючи ту потребу нашої громади, вони відставили якісь свої комерційні і пішли по собівартості. Ми закупили практично і сформували продовольчий резерв, який на той час був розподілений не в одному місці, а по різним містам. Це була така поставлена нам задача, знову ж таки, від керівництва області і держави, щоб вони знаходилися в одному місці, щоб їх не могли знищити. Тому навіть ми не говорили, що він формується, ми не говорили, де знаходиться, ми інколи говорили, що він ще в процесі, але він вже був сформований, розвезений і лежав на тих точках, де він повинен бути в разі необхідності виданий. Це був вже березень місяць, погодні умови дозволяли зберігати ці продукти, я вже можу сьогодні сказати, це навчальні заклади наші, їх таких 70 локацій, де у нас зберігається цей продовольчий резерв.
Але погодні умови сьогодні не дозволяють нам його зберігати в тих умовах, де він знаходиться, тому що там і крупи, і мука. І, звичайно, що навчальні заклади – це не складські приміщення, які пристосовані або дезінфікуються від гризунів, від комах, від там, температурний режим сьогодні в класах до 50 градусів доходить. Тому консервація може там не видержати цих умов. Саме тому планується протрезерв роздати. Я правильно зрозуміла? Тому для того, щоб не допустити його псування, це по-перше. По-друге, ми бачимо, що сьогодні доходи населення, знову ж таки, зменшилися. Цей продовольчий резерв направити за його призначенням. Тобто роздати жителям територіальної громади, які сьогодні в першу чергу потребують. А для цього є всі причини, тому що сьогодні йдуть звернення в Полтавську міську раду про допомогу в тому чи іншому аспекті. Тому, я думаю, це було б правильно і логічно, той резерв, який придбаний для нашої громади, його направити на нашу територіальну громаду. При цьому паралельно вести формування слідуючого резерву, який повинен бути на випадок якоїсь надзвичайної ситуації. Ми зараз сидимо в цій локації, де вже все тихо, спокійно, а тут, в принципі, все було практично під стелю заповнено гуманітарною допомогою. Це речі, дитячі речі. Ми, до речі, знаходимося в дитячій локації. Тут були дитячі речі від року там, до 16 років розложені. Волонтери все це фасували, розкладали. У нас навіть були локації, коли мами приходили з дітьми, дітей залишали, і вони тут, скажімо, на таких локаціях гралися, тому що були і іграшки, і різні там ігри приносили полтавчани для того, щоб вони передати їх цим людям, які сьогодні залишилися без свого житла. То міська рада була єдиним гуманітарним таким центром, де от практично велася постійна робота цілодобово. У нас цілодобово працює до цього часу гаряча лінія, яка приймала всі дзвінки. Ми виставили кругом інформацію про наші телефонні номери, і цілодобово гаряча лінія приймала дзвінки, розселяла, поселяла консультації з різних видів, від медичної допомоги до там покупки квитків на той чи інший, чи навіть там зустріти якусь передачу. От таким чином Полтавська міська рада працювала. В нас тут видавали продукти харчування, одежу, дитяче харчування, медичні засоби. Але через певний період часу, коли вже структурувалося, ми для того, щоб надати комфортно нашим переселенцям можливість отримати гуманітарну допомогу, ми її перенесли з міської ради в міський будинок культури. Там поруч парк, зелена зона. Отже, розкажіть, будь ласка, про цей гуманітарний штаб. Що в нас тут є? Це одяг, їжа або, можливо, щось інше? З березня місяця, коли ми почали шукати нові локації, зрозуміло, що треба було розширяти територію. Крім міської ради, ми знайшли ще нову локацію, де тут видається одяг, побутова хімія, дитяче харчування, іграшки. І волонтери, і працівники, і всі, хто долучені. Тут ви можете побачити, щоб швидко і оперативно обслуговувати наших, скажімо так, переселенців, все підписано. Спідниця, все, що кому потрібно, розміри оперативно підійшли, взяли, подивилися, переміряли, якщо не потрібно, і пішли далі. Далі там взуття, тому це такий хаб, де надається одяг, постільні речі, вода, інколи медичні препарати, побутова хімія. Ці речі сюди приносять волонтери, чи полтавці можуть також приносити? З чого формується саме ось цей спектр того, що можуть видати? Цей спектр формується з того, що сюди завозять волонтери, те, що завозять волонтери з міжнародних громадських організацій, депутати. Тому всі, хто долучається до гуманітарної роботи, от вони привозять сюди. Ми їм даємо цю адресу, вони сюди підвозять. І далі тут його вже розпаковують, сортують самі працівники цього гуманітарного штабу. Ми зараз знаходимося в приміщенні костюмерної, але перед військовим часом костюми помінялися. Наверху ви бачите костюми цивільних, тут костюми військових. І подяка нашим дівчатам. Ми можемо побачити розрузки різного типу, різних варіантів, під гранати, також чехли. Тому це все, що потребує наші захисники на передовій і бійці тероборони, які обороняють нашу територію. Тим більше, що ми частину гуманітарних запитів направляємо прямо в навчальні заклади, де вони знаходяться. Тобто сьогодні, коли вже більше, ніж 100 днів війни, вже якось відпрацьована схема роботи цих гуманітарних місій,
І сьогодні у нас є співпраця Полтавською міськрадою з усіма гуманітарними місіями, які працюють в Україні, щодо надання, починаючи від медичних препаратів, дитячих харчування, гігієна, продукти харчування для дорослих. Розкажіть також ще про цю гуманітарну допомогу, яка також зберігається, але вже на окремому складі. Що у нас тут? Це у нас продовольчий склад, де ми зберігаємо гуманітарну допомогу. Ми бачимо 20-кілограмові набори для переселенців. Також ми тут зберігаємо набори, ті, що нам передали Червоний Хрест, інші громадські організації для наших переселенців. В той же час ми тут зберігаємо, ми бачимо, що це олія, це цукор, це там борошно, це продрезерв, який сформований для вже жителів міста Полтави, який ми плануємо в разі необхідності його роздати людям, які потребують його в першу чергу. Це малозахищені верстви населення, багатодітні сім'ї, сім'ї із дітьми з обмеженими можливостями. Ну от, якби тут буде теж проводитися видача і полтавцям в тому числі. Зараз ми бачимо, відгружаємо переселенцям для Ковалівського старостату, там у нас проживає 250 сімей. Тому ми сьогодні дбаємо про всіх людей, які знаходяться на території Полтавської об'єднаної громади. Скільки коштів із бюджету було витрачено на формування продовольчого резерву? На продовольчий резерв ми витратили, заклали 39 мільйонів і витратили також близько 39 мільйонів. Але я хочу сказати, що на територіальну оборону ми заклали на той момент 63 мільйони, сьогодні вже 107 мільйонів. Це на забезпечення наших підрозділів територіальної оборони, в тому числі батальйонів, які оберігають кордони і в самому місті, і за межами міста, на їхнє матеріально-технічне забезпечення. І також ми заклали кошти і профінансували до 7 мільйонів – це харчування внутрішньо переміщених осіб. У нас сьогодні в Полтаві проживає 49 тисяч, ті, що мають довідки. Я думаю, що ще 1020 без довідок – це десь близько 70 тисяч переселенців в Полтаві вже сьогодні осіло. 3,5 тисячі сьогодні в навчальних наших закладах, а було 5, але ми готові були прийняти 7 тисяч переселенців, щоб поселити школи, садочки із трьохразовим харчуванням, з повним доглядом, утриманням, з наданням медичної допомоги. Але перші дні Полтава була перевалочним пунктом. Тобто приїжджали, ночували, їхали далі. Приїжджали, ночували, їхали далі. Практично перший тиждень, два чи навіть місяць невелика кількість залишалася. Можна було побачити, що люди, які мають можливість і фінансово, в тому числі, вони їхали далі за кордон, виїжджали або на Західну Україну, і люди з меншим потенціалом, вони залишалися тут. І до цього часу вони знаходяться тут. І люди не просто люди самі поприїжджали, вони поприїжджали своїми там. Хтось привіз кота, собаку, скунса, білочку, навіть акваріум з рибками приїхав. А що буде зі школами і садочками з 1 вересня? Адже у нас Сергій Шкарлець сказав, що за бажанням батьків діти можуть відновити своє навчання в тих навчальних закладах, де є бомбосховище, де є укриття. Так, дивіться. Але там зараз фактично проживають переселенці. Так, у нас в усіх, у нас в 59 закладах проживають переселенці або ті, хто переїхали із своїх місць. Серед них дитячі садочки і школи. Ми 13 дитячих садочків відкрили. Пішла в нас 1000 дітей в ці дошкільні виховні заклади. Ми скомплектували групи від 3 до 5 діток, щоб на випадок тривоги вихователь міг взяти в руки по 2 дитинки і за руки зійти в сховище, яке обладнано для того, щоб вони могли там перебувати. Тому, звичайно, у нас в Полтаві 11 тисяч дітей, які потребують дошкільної освіти, то сьогодні тільки 1000, да? 9%. Так само і з школами, я думаю, що в першу чергу ми зараз моніторимо ті школи, де є сховище, що можна було укритися, але знову ж таки стоїть питання щодо розміщення там внутрішньо переміщених осіб, тому ми сьогодні вивчаємо, як ми можемо це питання розв'язати, щоб не нашкодити ні дітям, ні внутрішньо переміщеним. Ми розуміємо, що в них поствійськовий, да, синдром, страх, якщо людина попала під бомбіжку, тому ми в ніякому разі не собираємося когось виставляти. Просто, да, ми думаємо, як максимально комфортно їх перемістити з одного місця в інше, при цьому зберігши той соціальний пакет, який ми сьогодні їм надаємо.
Це харчування, це медицина, це психолог. Ми навіть прийняли програму громадських робіт для того, щоб наші внутрішні переміщені особи могли піти працювати і отримати хоча б мінімальну заробітну плату для того, щоб проживати, утримати свою сім'ю. А чи велика кількість скористалася такою пропозицією внутрішньо переміщених осіб? Ще невелика кількість скористалася, тому що є бюрократичні процедури, але я хочу сказати, що ми дали можливість всім, хто хоче працювати. Ми на ці цілі виділили близько 10 мільйонів гривень. Також одна із проблем, яка виникла в Полтаві на Полтавщині після повномасштабного вторгнення, це дефіцит пального, який за собою призвів те, що у нас частина маршрутів взагалі не функціонувала. Так, у нас перевізники не виходили на свої маршрути, тому що, по-перше, вони зазначали, що вартість квитків досить низька, і по-друге, знову ж таки, був дефіцит. Яка ситуація у нас зараз в Полтаві? Знаємо, що були розірвані договори з деякими перевізниками. Як вирішили цю ситуацію? Як вона змінилася? Дивіться, після того, як проблема з дефіцитом пального стала по всій державі, і Полтаві в тому числі, перевізники почали не виходити на маршрут. Але я вам скажу, що це політичний саботаж. І сьогодні правоохоронні органи повинні дати оцінку діям тих чи інших керівників цих підприємств, які почали саботувати перевезення. Відверто, я скажу, це саботаж. Період війни думати про прибутки, я думаю, цього не слід робити, тому що це мародерство, в тому числі і політичне, тому що деякі політичні партії це підтримували там, чи на цьому спекулювали. Ну, це після війни ми про це будемо говорити. А зараз, я думаю, правоохоронні органи повинні з цим розібратися, тому що деякі перевізники працювали і виходили на маршрут, і, в принципі, ми розірвали з ними з усіма договори, але враховуючи ту ситуацію економічну, було переглянуто нашим управлінням економіки цінову політику і внесено пропозиції щодо підвищення вартості проїзду в комунальному і приватному транспорті, після чого поновлено рух сьогодні і електротранспорту. Ну, електротранспорт взагалі працював весь час. На сьогоднішній день працює 48 тролейбусів, 13 автобусів. І вони, коли перевізники приватні не вийшли, то вони практично закрили всю проблему із переміщенням. Ми відпрацювали певну логістику, і проблема була закрита. Недобросовісна конкуренція в період війни, я думаю, вона повинна також бути переглянута, і ті, хто за нею стоїть, повинні бути понести відповідальність, в тому числі і в законодавчому полі. Що тобто ви маєте на увазі недобросовісно? Ну, якщо ми сьогодні бачимо, у нас, наприклад, працюють по місту перевізники під піратським флагом. Тобто вони ніякого відношення не мають до перевізників, з якими заключені контракти, їх лобіюють ті чи інші представники. Тобто вони виїжджають на маршрут в часи пік, знімають пасажиропотік, отримують прибуток, уїжджають. Ми звернулися сьогодні, тільки що підписав, в поліцію, в прокуратуру і трансбезпеку щодо цих дій. Подивимося, як вони будуть реагувати. По великому рахунку, вони повинні зупиняти, накладати штрафи і реагувати на таких піратів, які виїжджають без дозволу, без ліцензії, або знайшли собі такий механізм, беруть якийсь населений пункт. І до цього відношення Полтавська міська рада вже немає. Цей дозвіл надає вже військова адміністрація цим перевізникам. Тому з цим будемо розбиратися. Звичайно, що ці дії не несуть користь, в тому числі електронному квитку, тому що електронний квиток, який ми впровадили, він має на собі ще і соціальну функцію, тому що там знижка є до 2,5 гривень за проїзд. Тобто можна не по 10 гривень, по 8,50 переїжджати, да, або не по 15, а по 11 гривень в приватному транспорті чи не в електротичному транспорті переміщатися. Тому такі дії, вони, звичайно, сьогодні внесли такий сумбур в роботу транспорту, але я думаю, що впроваджуючи електронний квиток і заставляючи, а одна з умов буде це валідатори, тобто електронний щитувач проїзду, він все-таки еволюційним шляхом витіснить тіньовий оцей бізнес, тіньових перевізників із, скажімо так, алгоритму перевезень. Я вам дуже дякую.